Які особливості рівня «малюки» з української мови? Завдання розраховані на психологію дітей 3-4 років. Вони співвідносяться з новітніми стандартами Міністерства освіти і науки України, а також міжнародними стандартами. Навчання грамоти для малюка треба починати зі знайомства з літерами. Саме тому особлива увага приділяється вправам, які розвивають у дитини навички розпізнавання і сприйняття літер, складання з них слів тощо. У рівні 14 тематичних розділів і більше 100 завдань. З поступовим засвоєнням початкового матеріалу дітям пропонуються вправи для збільшення словникового запасу, напрацювання навичок порівняння, співставлення предметів, ознак, дій тощо. Враховуючи вік учнів, великий акцент у вправах зроблений на ігровому аспекті. Яскраві привітні персонажі у вигляді гри знайомлять дитину з базовими знаннями з мови як навчальної дисципліни і допомагають у розвитку змістових навичок. Малюки ще не дуже вправно читають, тому будь-яка текстова інформація у вправах додатково озвучена. Послухай запис. О-с. Натисни на почуті літери. Завдання, інтуїтивно зрозумілі дитині завдяки графічному оформленню, стають ще зрозуміліші із звуковим супроводом. Навчання грамоти має бути цікавим і корисним. Команда Learning.ua розробила вправи з помірним навантаженням і яскравим оформленням. Адже інформація, отримана через гру, запам'ятовується дитиною найкраще –